Нашої з вами допомоги потребує 3-річний Юнус Шафі. Хлопчик із кримськотатарської родини з міста Мелітополь. В нього важка форма лейкозу. Хворобу в малюка виявили на початку вересня. Нині Юнус проходить важке, виснажливе і дороге лікування. Вікторія Бойко докладніше. Серед понад 100 тисяч українців, у яких щороку виявляють онкологію, більше 6 тисяч діточок. Серед таких дітей цієї осені опинився Юнус Шафі із кримськотатарської родини міста Мелітополь. Хлопчику 3 роки, а він вже має важку форму лейкозу. Заболів мій внук такою болезнью, которой никто еще не болел в нашей семье. Ему 3 года, он умненький мальчик. Сообразительний. Стан дитини важкий за рахунок основного онкогематологічного захворювання – гострого лімфобластного лейкозу. Хворобу дитини виявили ще на початку вересня. Від несподіванки батьки так розгубилися, що не одразу повірили словам лікарів у Запоріжжі, де проходили обстеження. Більше місяця готувалися до консультації у Києві. 17 сентября определили и надеялись, что это все не так, что мы не больны. Не хочется верить в плохое. Но когда симптомы показали, дочка з мужем приїхали і привезли сюди. Ми госпіталізували, тому що вимушені були госпіталізувати. Стан був дитини важкий, нестабільний. В Охмадиті Юнусу провели пункцію. Страшний діагноз підтвердився. Сьогодні 3-річна малеча проходить перший етап хіміотерапії. Але після цього курсу Юнуса мають відправити додому, лікуватися за місцем проживання. Бо потік дітей до Охмадиту страшний, на всіх не вистачає ліжок. Місце дитини ми звільняємо якраз під тих дітей, які будуть отримати терапію, яка проводиться тільки в Києві, в нашій лікарні. В Охмадиті запевняють, в Запоріжжі лікування не відрізнятиметься, і ліками для хіміотерапії дитина буде забезпечена майже повністю. Препарати ті ж самі, протокол ті ж самий, апаратура дозволяє лікувати цю дитину там. Утім, окрім безпосередніх ліків на хімію, для підтримки знесиленого організму Юнусу необхідні додаткові терапія і догляд. А це вже власним коштом, як і безліч інших необхідних речей, як, приміром, ті ж пелюшки чи памперси. Поки в Києві бабусю хлопчика підтримала мусульманська спільнота. Не раз купували ліки та інші речі не на 100 гривень. Мусульмане Киева очень сильно помогли. Они окружили заботой, вниманием. Крымские татары Киева такие дружные, машалла, дай Бог всем им здоровья. Попереду у родини важкий період. На лікування знадобиться щонайменше рік, а сім'я зовсім не заможна. В родині 5 дітей. Батько тимчасово опинився без роботи. Ще й бабуся звільняється для догляду за хворим Юнусом. Дорога, сюда в Киев приехали, они, я, и бюджет, конечно, тает. Я работала, а так как мне придется с внуком быть год, я буду без роботи. Бабуся Юнуса із онуком цілодобово самі в палаті. Хлопчик сумує за мамою і братами та найбільше мріє, щоб велика сіра машина відвезла його додому. Вікторія Бойко, Асан Емінов, Заман АТР.